Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння» та наш сюжет «Антіфейк. Стоп-підробка». Купуйте тільки якісне насіння від виробника у супермаркеті «Насіння». Хочу показати вам оригінальну упаковку насіння італійської компанії «Ізасен» та томату «Чирокі». Упаковка зберігає насіння від пошкоджень, вологи та сонячного проміння. На упаковці надана інформація, назва компанії, лозунг, наліпка з інформацією, адреса виробника, назва культури, назва гібриду, номер партії, дата упаковки, оброблена тирамом чи не оброблена, кількість насінин, тут 250 насінин, штрих-код, логотип. Зворотнього боку також логотип та адреса виробника. Прошу звернути вашу увагу на те, що немає жодної інформації російською або українською мовою. Я відкриваю упаковку і зараз ми з вами побачимо, як виглядає справжнє насіння томату Чирокі від італійського виробника Ізасен. Насіння не фарбоване, але воно оброблене тирамом. Тирам не має кольору. Дякую за увагу. З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та ставте лайки. І купуйте насіння тільки у нас. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.